Звари мені борщ, не проси просеко. Ми ведемо наш репортаж прямо з гримерної кімнати гурту «Антитіла». Тисячу людей в кадрі. О, і у нас дощ. Всім привіт. Ми в Чернівцях на туристичній алеї. Тут досить красиво. Місто має свій шарм, свою архітектуру, свою багатонаціональну, багатокультурну історію. Правда, на жаль, є певні будиночки, які потребують реставрації. Це кухня, на якій ми зараз будемо готувати борщ. Жені хлопець. Це копчена груша, інгредієнт жененого борщу. Картопля, буряк, полуниця, мед. Давайте ми налаштуємо кадр, щоб у нас був гарний кадр, добре? Ну дивись, якщо ми в кадрі, то він уже гарний. А якщо ти, то взагалі то сяйво йде. Друзі, ми зараз готуємо борщ разом з Женєю Клопотенко, кулінарний експерт, автор проєкту «Культ Фуд», патріот, красавчик, кулінарний бог і наш друг. Звари мені борщ, не проси просеко, а вари борщ. Емодин, привіт! Насправді ми тут, бач, по пояс, да, але у нас трошки колінки трусяться, боїмося, бо за тобою треба встигати. Зараз наготуємо якусь таку страву, що потім соромно буде їсти. Тому ти враховуй це, чуєш? Ну, в смислі, ви приготуєте, ви будете їсти, понятно? Так що не переживай. Діставай авокадо. Окей, я чищу авокадо. Так пахне гарно груша. Не очікував, правда? Треба взяти тоді авокадо, картоплю і буряк і поєднати в однаковому співвідношенні, додати туди сіль і додати дрібку гірчиці. А сам буряк, з якого вже вичавлений сік, ми його в борщ не кидаємо, ні? Ні, ми тут будемо додавати лише фреш. Я чавлю, що є сили. Ти не зупиняйся, я в тебе вірю. Заливаємо сік. О, прекрасно. Є. Супер. Ой! Тут водичка. Так, у нас тут аварія невеличка. Пів ложки горщиці, ложка столова сметани, правильно? Так, да, все правильно. Окей. Все готове, немає тільки квасу, чекаємо квасу. Ти полисів повничку хрін? Тільки хрону, чи більше? Так, нормально. Ну ти фантазер, як ти все це вигадуєш? Полуницю. Хроном. Ням-ням-ням. Тому бери. Я пробую, я скуштую. Вона така яскрава, а цей хрін таки дає такий післясмак. Клас. Два, три, чотири, нарізаємо, перемішуємо квас. Квас, буряковий фреш, та суміш, гірчиця, сіль, заливаємо це щавелем. Щавель повинен, нам потрібен для кислоти, чим більше щавелю, тим краще. Це називається ярина, раніше називалася ярина, був такий у нас борщ з яриною. Все, дивись, красота, дивись, полуничка. Ну, божественно, ну, бельно, мольто бельно. Ну, як пахне, а як смакує. Є борщ. Є сало з медом і м'ясо. Сало з медом робиться. І зараз вимикаємо, сідаємо, будемо замовляти собі страви тут в ресторані. Ще додам, попереду у нас великі плани по експансії борщу. Щоб воно звучало. Звучало так. З кожної колоночки. А тут сердечко таке, бачиш? О, як там? Пропоную Сергію Вусику. Всіх, хто залишив в залі, як перше спочатку. А це що, алоє? Авокадо. І що ви? Що холодне?
Да. Ну, да. Ну, літо, там льодик, це як... Яка крошка. Ну, як, нормально? Ну, дуже хорошого дня рождения на утро. Ну, з льодиком, точно. Да? Ну, воно сладке. Воно щось ми... З мьодом? А полуниця з хріном. Хліб готує. У нас змінилась погода. У нас буде тисяча людей в кадрі. Знайшли підход, да? І у нас дощ. Через... Тарас запостив вчора, що ми шукаємо акторів. Ось в мене вже з другої, навіть з першої ночі розривається. Це я вже прочитав. Всім відписую, всіх запрошую до кліп. Отже, ми приїхали в літній театр. Ракушка. Сьогодні у нас літній хороший концерт. На вулиці тепло. А, ось примерка. Ну, клас. Накрили стіл, вушки літають, проснулися вже літо. Заходимо сюди. Що тут у нас? Це не туалет. Проте є холодильник. Хороший туалет. А в честь кого назвали? Тараса Тополь і Тараса Григоровича Шевченка. Ти Шевченко? Привіт, ми ведемо наш репортаж прямо з гримерної кімнати гурту «Антитіла». Привіт! Як справи? Нормально. Всім привіт, «Антитіла» на сцені! У нас був міні-стадіон, а тут у нас вже була така атмосфера, як ніби і стадіон. Це було дуже потужно, і саме така енергетика є тою, заради якої антитіла взагалі вийшли колись на сцену. Всіх глядачів телеканалу М1 подивитися, як живуть антитіла в готелях, наприклад, у Чернівцях. Це Сергій Вусик. Він трошки не в курсі, що ми знімаємо розпаковку номера і робить банні процедури. Два ліжка. Стаканчик, штопор, холодильничок. І отакий вид з вікна. Ну, такий собі вид. І красива картина на стіні. Таких три мадмуазелі. Це вони обговорюють, які пісні будуть антитіла співати на концерті або сценарій нашого майбутнього кліпу про зомбі. Ранкове відро кави. Чернівцях, і ми вирушаємо в каву. Три години ми будемо в дорозі. Я думаю, цього вистачить на три години. Це... Pure Americana.